12 січня в Україні відзначається День політв'язня. З цього приводу ми вирішили завітати до Дніпровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького та дізнатись історію найвідоміших політичних в'язнів, жертв кривавого комуністичного режиму з Дніпра. В історичному музеї нас зустріла Ірина Рева, науковий співробітник музею, спеціаліст з радянської доби. Жінка розповіла нам, що оскільки радянський режим був тоталітарним за своєю суттю, то і явище політичних в'язнів було дуже розповсюдженим. В різні періоди радянської історії їх кількість різнилась, але саджали та ув'язнювали людей протягом усієї історії існування Союзу. Навіть зараз досі ми знаходимо якісь матеріали, про які ми не знали, робимо запити в архіві про людей, про яких також нічого не відомо. Наприклад, мій прадід, Каленик Рева, він з Губинихи Новомосковського району, і він був репресований, він був розкуркулений, але я ніде не можу знайти про нього документи. Ну, можна говорити про десятки тисяч людей, які, власне, були, ну, це вже в другій половині ХХ століття, які постраждали от, по Україні. Якщо брати 30-ті роки, то це сотні тисяч, якщо ми не враховуємо Голодомор, тому що ну, по Голодомору цифра більш-менш відома, це 4 мільйони 500 тисяч, враховуючи те, що були також ненароджені. В основному на території Радянського Союзу людей судили по статтям за контрреволюційну діяльність. В це поняття в першій половині сторіччя входило майже все, що завгодно. За зраду батьківщини, за антирадянську діяльність та пропаганду. Наприклад, зустрічалися такі матеріали, що людина заарештована і вислана за недонесення про контрреволюційну діяльність своїх рідних. Були статті, які передбачали арешт дружин ворогів народу. Тобто, ну, статті були найрізноманітніші, але найчастіше це була антирадянська агітація і пропаганда і за зраду батьківщині. Якщо казати про територію Дніпропетровщини, то тут можна знайти декілька дуже цікавих історій людей, життя яких зламала радянська система. Один з них – представник дисидентського руху Іван Сокульський. Йому нормально попрацювати не дали, тому що він був то пожежником, то ткачегаром, то він працював матросом. І він один з засновників був гуртка творчої молоді Дніпропетровська. Вони читали вірші, вони займалися творчістю, ну і, зокрема, вони також передавали інформацію. Вони говорили про те, про що ну, і не можна було говорити на той час. В цьому гуртку обговорювали репресії радянської влади проти мешканців України різного періоду. Читали вірші та твори інших дисидентів, святкували Різдво та колядували, що було заборонено радянською владою. А після виходу роману «Собор» Олеся Гончара про Новомосковську церкву, пам'ятку архітектури, Іван Сокульський разом з товаришами випускає твір під назвою «Листи творчої молоді Дніпропетровська». І вони описали і події переслідувань, і події, які пов'язані з собором, що неправильно поводяться з пам'яткою, і русифікації політика, яка була на той час. За це він був засуджений. 10 років ув'язнення і 5 років виправних таборів. За що каралась людина? За свої погляди. Після відбування покарання Івану нормально жити не дали. Творчістю займатися він вже не міг, ніхто не хотів видавати його твори. Та й продвинутись по кар'єрній драбині Радянського Союзу йому теж не давали. В тій системі людина в реальності, вона не мала права, ну, говорячи так, ні на пам'ять, тому що більшість наших дисидентів, які от у нас на нашій області, це і Петро Розумний, і Олександр Кузьменко, і Григорій Омельченко. І, тобто, ну, багато людей, вони пережили Голодомор. Але в цій реальності, в якій вони жили, їх примушували не говорити про це. І це лише одна з історій того часу, коли за висловлювання власних думок могли зламати життя. Через прагнення бути людині самою собою. От, ну, наприклад, я зараз теж не згадаю прізвище,
з Кам'янського священника. От, також людина була і засуджена. Людина намагалася, от вона відчувала покликання, і вона намагалася здійснювати цю свою релігійну діяльність. От, і за це він зазнав переслідувань. Сучасна Росія, фактично, є ідейним спадкоємцем Радянського Союзу і радянської тоталітарної системи. Сучасна війна, яка кожного дня забирає життя сотень наших співвітчизників, є прямим продовженням подій і боротьби минулого сторіччя.